Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. I never needed you to be strong. I never needed you for born and I'm wrong. I never needed pain, I never needed strain. My love for you was strong enough, you should have known. And it's a little let it go station. There is no anything for you to say. Булничка. And one eyes hurts, hands shiver. She look at me, listen to me. Офигенно. Дорогі друзі, ви завжди засмучуєтесь, коли у прямі ефіри не потрапляють ваші фаворити. Тож в цьому сезоні ми змінюємо правила. Відтепер ви можете стати п'ятим тренером «Голосу країни» і повернути по одному учаснику до кожної команди шляхом голосування. У вас є 48 годин для того, щоб врятувати своїх фаворитів. Ось номери для голосування, а ще більше про деталі голосування шукайте в наших соціальних мережах. Тож не зволікайте, голосуйте! Привіт, це Дорофеєва. Нові, неймовірні, сміливі, сучасні і трендові голоси молоді. Ти почуєш їх ексклюзивно в ефірі «1 плюс 1» та на «1 плюс 1 відео». Голос країни. Щонеділі о 21-й.